Бабу Зину частенько можна побачити біля церкви на Садовій. Вона мешкає неподалік, але йти по допомогу старенькій нікуди. За її словами, з родини вже ніхто не залишився. Така підтримка для неї вкрай важлива. Тут вона зігріється і гарячою стравою, і добрим словом. Спасибо вам за все хороше, що ви нас обезпечуєте. Центр реінтеграції безхатченків як структурний підрозділ міського департаменту соцзахисту населення працює вже давно. Передусім вони ведуть і облік громадян без постійного місця проживання. Основна задача нашого патрулювання – це виявлення осіб бездомних, їх анкетування і надання інформації. Коли людині, крім інформації, потрібна медична допомога, ми надаємо і медичну допомогу, в якому плані з нами їде медична сестра, а ні, ми даємо направлення до медичного закладу. Окрім цього, безхатченків роздають теплий одяг, інформують їх і про відкриття пунктів обігріву. Прикладом, один з таких працює за адресою проспект Миру, 2. Крім того, центр почав співпрацювати з благодійною організацією «Відновлення». Привезли зимні речі, привезли поштаніки, майки, гольфики, шапки, рукавички. Люди заказали, будемо в'язати, шити. Шарфи, шапки, рукавиці можемо своїми руками в'язати, робити. Люди є в центрі. Люди, деякі, що не викидають, привозять нам, спрашують, треба вам? Звісно, треба. Ми беремо все. От будь-якої допомоги ніколи не відмовляємося. Все, що людям спасає, все, що людям буде гріти, ми завжди раді приймаємо. З настанням холодів для безхатченків організували пункт гарячого харчування біля церкви на Садовій. Тут безхатченків приймають щоп'ятниці. Крім того, буде організований ще один такий пункт на Привокзальній площі. Планується, що на Привокзальній площі біля старого залізничного вокзалу безхатченкам роздаватимуть гарячу їжу щочетверга. Луїза Єрьоміна, Сергій Єрмаков, МСН.